Автомобіль – це засіб пересування, а бензин – розкіш. В ефірі ваша улюблена програма «Автодруг». А починаємо, як ви вже звикли, з найцікавіших, найактуальніших, найсвіжіших новин зі світу колісних. Тож, поїхали! Людина і машина творять разом. Джефф Сотто, відомий американський художник, взяв у помічники автомобіль. Chevrolet Sonic оснастили справжніми промисловими роботами і запрограмували їх на стріт-арт. Роботи допомогли Джефу розфарбувати непримітну цегляну стіну, і хоч 90% роботи виконала людина і всього 10 – машина, що з цього вийшло – справжнє мистецтво. У Chevrolet називають Джефа Сотто шанованим вуличним художником, який не просто самоук, а митець за фахом. Сотто працює в арт-центрі коледжу дизайну в Пасадені, штат Каліфорнія. Сотто використовував у Соніку маніпулятори, які управляються з автомобіля і можуть працювати в той час, як сам Сотто керує автомобілем. Пристрої для нанесення фарби з'являються через вікна, люк на даху і багажник, і, здається, займають весь вільний простір усередині автомобіля, за винятком місця водія. Автомобілі багатьох зірок рано чи пізно опиняються на благодійних аукціонах. Але Роналду, той що Кріштіану, вирішив зайвий раз не світити своєю розбитою Феррарі і виставив її на продаж тишком-нишком. Але знайшлися добрі люди, які побачили в цій Феррарі 599 GTB той самий екземпляр, який футболіст розбив майже 4 роки тому в одному з тунелів Манчестера. Судячи з фото, з тих пір футболіст навіть і не зробив нічого для відновлення машини. Чого він тягнув з продажем – незрозуміло. Але тепер він просить за власноруч розбитий спорткар, який жалюгідні 50 тисяч євро. На думку експертів, дуже непогане капіталовкладення. Звісно, якщо у вас є 50 тисяч. Потрібно тільки відновити, хоча й не обов'язково, а потім виставити на якийсь аукціон, придумавши несамовиту історію про причини ДТП, наприклад. Московські представники руху StopHam опублікували черговий відеоролик. На відміну від всіх інших епізодів, тут молоді люди вийшли на боротьбу з хамами і порушниками правил дорожнього руху без традиційних наклейок. На цей раз StopHam-івці вирішили розібратися з водіями, які їздять тротуарами, чого вистачає в нас, в Україні. Цього разу звинуватити активістів у самосуді або неправомірних діях навряд чи хто-небудь зможе. Машини наліпками не псували, на дороги не виходили. Втім, і це не завадило деяким водіям проявити агресію у бік молодих людей. Українські StopHam-івці теж не сплять. Днями в інтернеті з'явився відеоролик з акцією активістів, яка пройшла в Одесі. Представники руху розміщували наліпки на автомобілях, припаркованих на зупинках громадського транспорту неподалік від Одеського вокзалу. У кінці відеоролика на допомогу активістам StopHam прийшли представники ДАІ, які виписали кілька штрафів порушникам. У Сінгапурі таксист повернув пасажирам, сімейній парі туристів з Таїланду, забуті ними гроші. У пакеті, де лежала готівка, виявилося більше мільйона сінгапурських доларів, майже 900 тисяч доларів США. За словами самого таксиста, він виявив пакет із грошима незабаром після того, як висадив пару біля торгового центру. Він заглянув до сумки і побачив там гроші. І відразу ж відправився до офісу транспортної компанії, в якій працює, і повідомив начальству про знахідку. «Взяти гроші собі я не міг, вони ж не мої, що б я з ними робив?» – заявив таксист, відповідаючи на питання про те, чи не виникало у нього бажання привласнити мільйон собі. Незабаром туристи звернулися в транспортну компанію і заявили про те, що загубили в таксі гроші. Через кілька годин вони приїхали до офісу компанії, де їх чекав таксист з пакетом грошей. Пара подякувала співробітнику транспортної фірми і вручила йому грошову винагороду. Сума подарунка не називається. Як відзначає агентство, мільйон сінгапурських доларів – найбільша сума, забута коли-небудь в місцевому таксі. У 2009 році в Сінгапурі стався схожий випадок із забудькуватим пасажиром, який залишив у таксі 5 кілограмів золота. Таксист повернув дорогоцінні злитки пасажиру.
АвтоВАЗ перейняв приклад концерну Lexus і теж відкликав 2 мільйони автомобілів Lexus, жартують автовласники. Проте в житті буває і не таке. Історія автолегенд далі. Бабушка, ми убійці. Не вмієш їздити, не садись за руль. Таку машину мені ізуродувала. Можна, звичайно, віддати належне нашому народові, який, як жартували колись, збере ракету з нічого, запустить у космос і вона полетить. А можна просто поринути у ностальгію та згадати старі радянські машини, певні недоліки яких давно стерті з пам'яті, поступившись місцем ореолу романтичних спогадів. Москвич, звичайно, не ракета, проте якраз відповідний об'єкт ностальгії народжених в СРСР та предмет мрій колекціонерів-ретрокарів. А ще москвич – безвідмовна робоча конячка. На неосяжних просторах колишнього СРСР досі цілком бадьоро бігають москвичі, що збереглися у відмінному стані завдяки невпинній турботі власників. Москвич 401 їздив дорогами нашої країни і був майже нездійсненною мрією багатьох чоловіків. Сьогодні ми станемо свідками переродження цього чудового агрегата вітчизняної техніки поствоєнного часу. Москвич Н-401 чекав близько 60 років до дня свого оновлення. Знайшов його у своєму селі один студент-механік і поділився мрією зі своїми однокурсниками, які з радістю підхопили ідею та зібрали гроші на іржаве щастя, яке хлопці нині ніжно називають «ластівочкою». Привезли этот автомобиль в очень плохом состоянии, он требовал кузовных работ серьезных, поэтому сначала сдиралось болгаркой полностью все покрытие до металла, полностью все перетиралось, и потом начинались только кузовные работы. 18 кілограмів шпаклівки та купа зусиль все-таки виправдали результат. Даний автомобіль предназначен був їздити на 66-му бензині, в якому електрооборудовання призначено тільки для 6 вольт. Максимальну швидкість «Ластівочка», він же 401 «Москвич», міг розвинути не так і мало на той час – 90 км на годину. На цьому авті всього три передачі. Спочатку він був повним аналогом автомобіля Opel Kadett K38, що випускали в 37-40 роках у Німеччині філією Opel американського концерну General Motors. «Москвич 401» – вдосконалена версія, що випускалася з 54 по 56 роки. Ціна авто становила 8 тисяч рублів. Ми взялися за цю роботу, вклали сюди багато свого труда, багато нервів вклали сюди, але все ж таки ми задоволені своєю роботою. Воскрешати чи то реставрувати такі автомобілі дорого і непросто, особливо зі студентської кишені. Проте «Ластівочка» літає, а це головне. Старі автомобілі мають разючу привабливість, яка змушує захоплюватися ними навіть сучасних людей. Рання ера автомобілізму стала свідком великої кількості автомобілів з дерев'яним кузовом, що вважалося тоді досить модним. Форд 32-го року – мініатюрна версія найбільш популярного автомобіля всіх часів, що дотепер привертає загальну увагу. Удосконалений гоночний автомобіль був ретельно продуманий, і кожна його деталь виглядає вражаюче. Авто на 100% виготовлене вручну з використанням кращих сортів дерева, таких як ясен та горіх, що надає машині разючого вигляду. Прекрасний виріб також оснащений 16-дюймовими колесами BMX і здалеку помітними покришками зі світлими елементами. Удосконалений гоночний автомобіль обладнаний однодисковим гальмом, що забезпечує невеликий гальмівний шлях. А чи знаєте ви, що перші номерні знаки з'явилися не на автомобілях, а на кінних екіпажах? І вже потім, коли вулицями поїхали автомобілі, їх також стали нумерувати. Найперші автомобільні знаки були видані в Мюнхені, Німеччина, в 1899 році. Далі були Париж, Нью-Йорк і Лондон. Перший автомобільний знак в Росії був виданий в 1904 році в Ризі, а не в Москві, не в Санкт-Петербурзі.
А ось початок буквенним символам на номерних знаках покладено ще в 1901 році в Берліні, коли місцевий комерсант Рудольф Герцог, щоб зробити сюрприз своїй другій половині, попросив дозволу у міської влади поставити на номерному знаку перед цифрами ініціали дружини. А чи знаєте ви, що налаштуванням звуку вихлопу Audi RS4 займалися фахівці професійної звукозаписної студії? За всіма канонами відпрацьовані гази спортивних машин повинні звучати так: глибокий бас внизу, сильний тенор всередині і ексцентричне сопрано вгорі. Після запису звукорежисер зауважив, що вихлопна труба аж ніяк не остання деталь в автомобілі, тому що саме через цей духовий інструмент автомобіль знаходить голос. На аукціоні у Флориді був встановлений рекорд вартості автомобілів Porsche. Анонімний покупець виклав 4,5 мільйони за гоночну модель Porsche 917 Can-Am Spyder 73-го року. Всього було випущено лише 4 подібних автомобіля, які на той час вважалися еталоном потужності та швидкості. Його максимальна швидкість складала 385 км на годину, а до позначки в 100 км на годину автомобіль розганявся за 1,9 секунди. Всього на аукціоні було продано 17 автомобілів марки Porsche, за які в загальній складності виклали близько 36 мільйонів доларів. Другим за вартістю став Porsche 55-го року випуску, за який заплатили 3,5 мільйона. А на третьому місці розмістився Porsche 911 Carrera RSR Turbo 74-го року випуску. Троє німців розробили приголомшливий дизайн для одного з найбільш легендарних авто Mercedes 300 SLR. Для втілення своєї ідеї дизайнери використали тисячі металевих деталей і витратили більше 7 місяців роботи. Троє друзів стверджують, що вони можуть воскресити будь-який автомобіль з металобрухту. Проте визнають, цей проект був складним. Особливо багато сил пішло на створення двигуна автомобіля, ідентичного оригінальному. Mercedes 300 SLR – це найшвидший автомобіль 55-го року. Компанія вирішила, що це занадто небезпечний вид транспорту для звичайного споживача, і зняла машину з виробництва. Сьогодні залишилося тільки 2 прототипи легендарної машини, обидва з яких знаходяться в музеї Mercedes в Німеччині. Якщо вірити сонникам, сниться автомобіль означає вдалий початок нової справи. А продовжувати гарні справи можна на справжньому авті. Ми прощаємося з вами до наступного тижня, та ви не сумуйте. Час пролетить так швидко, як боліт на гонках. Ну і, звичайно, не забувайте, без машини як без рук, подивися, автодруг. Бувайте!